Знайомтесь, це козлик Гувер. Вже зірка робочих телеконференцій у багатьох американських компаніях. Hi, Hoover. До пандемії коронавірусу цей притулок для тварин у Каліфорнії, що називається «Солодка ферма», отримував близько 70% свого прибутку від екскурсій для відвідувачів до хатинки Гувера і його друзів. When COVID-19 happened, коли трапився COVID-19, ми мусили обміркувати, як продовжувати освітні екскурсії на фермі. Відтак, власники ферми вирішили, якщо через коронавірус люди не можуть прийти до тварин, тоді тварин відправлять до людей. Віртуально. Ініціативу назвали «Козу на нараду». За $100 «Солодка ферма» запропонувала послугу – долучити тварину по інтернету до робочої відеонаради. Зібрані кошти планують використати на реабілітацію тварин у притулку. Ці тварини потрапили сюди з різних ситуацій – забійних фабрик, з ринку живих тварин, після насильства, недогляду чи внаслідок закриття нелегальних боїв тварин. Власники ферми вважають своєю місією привернути увагу громадськості до того, наскільки шкідливим для екології та жорстоким по відношенню до тварин є скотарство у промислових масштабах. Коли на «Солодкій фермі» з'явилася ця можливість, я подумала, це справді гарна річ, щоб додати трохи веселощів до наших нарад в інтернеті, а також, щоб підтримати ідею, яка важлива для багатьох людей у нашій команді. Ілейн Тервіл працює в компанії, яка надає консультації уряду. Жінка зробила своїм колегам відеосюрприз, запросивши на нараду тварин. Всі ці люди застрягли у своїх домівках, здебільшого у місті, і все, що вони бачать, це лише свою сім'ю. Тож їм дуже не вистачає цієї взаємодії, можливості бачити тварин. Ми почули дуже багато позитивних коментарів щодо цієї наради, як люди відчули себе згуртованими. Вони обговорювали всіх цих тварин. Ірина Матвійчук, Голос Америки.